Засуджений з Маневицької оправної колонії налагодив розгалужену мережу збуту амфетаміну на території Чернівецької області, як інформує департамент стратегічних розслідувань. 40-річний засуджений організував діяльність злочинного групування. Під його керівництвом учасники займалися збутом амфетаміну на території області. Чоловіки та жінки фасували товар на партії від 1 до 50 грамів та продавали методом з рук в руки. Один з фігурантів відповідав за пошук клієнтів за результатами проведення двох етапів. Спецоперації, правоохоронці за силової підтримки роти поліції, особливого призначення затримали двох фігурантів. Загалом вилучили майже 5 кілограмів афетаміну, пів тисячі таблеток, субітекс, вогнепальну зброю, 35 тисяч доларів, США, 9400 тисяч євро та понад 10 тисяч гривень.